Трохи дивно спостерігати за тим, що не дивлячись на різні заходи інформування зі сторони FacePunch про залучення із такої постаті, як Гаррі Ньюман до розробки гри, у нас досі значна частина гравців має хибне уявлення про те, що Гаррі Ньюман докладає хоч якісь зусилля до розробки або навіть модерування Гарріс Мода на момент сьогодення. Сьогодні ми оглядаємо систему з різних тверджень, які приходять до ніякого іншого висновку, окрім як визнання того, що ігрова спільнота сильно переоцінює та узагальнює досягнення Гаррі Ньюмана в межах розробки гри, яка прямо так і названа на його честь – Гарріс Мода. Але не треба, що називається, зупинятися на половині шляху. Одразу до цієї теми можна додати менш популярну критику великої кількості рішень, зроблених містером Ньюманом ще у нульових. Якщо починати з історичного аспекту, то важливо зазначити, що гра на ранніх етапах розробки дуже гарно підходила до назви Гарріс Мод, тобто мод, що створений Гаррі. Але входячи у деталі, оглядаючи факти, ми неминуче стикаємось з еволюцією, яка перетворює мод на повноцінну гру, а її розробника на людину, яка абстрагувалася від свого творіння. Те, що Гаррі Ньюман не працює над грою вже роками, підтверджується що публікаціями FacePunch, в яких зазначається, хто працює над оновленнями, так і самим Гаррі, який взагалі достатньо публічна та відкрита людина в порівнянні з іншими розробниками на Source або з Valve. До прикладу, якщо ми прочитаємо його інтерв'ю для PC Gamer 2019 року, то ми можемо звернути увагу на пряму мову, в якій він відверто каже, що не працював над оновленнями приблизно 3 роки. 3 роки тому в контексті 2019 року це 2016 рік. Звісно, тут є місце для припущення, тому що він каже про приблизний час. Більше конкретизувати дати може завдяки активності його GitHub-аккаунту на репозиторії гри. Звідти ми дізнаємося, що останній коміт був зроблений в липні 2014 року. На момент 2026 року Гаррі Ньюман не працював над грою протягом 12 років. Говорячи про його ігровий час, можна послатися на особистий Steam-аккаунт, який приховує подібну інформацію, проте вона дуже просто перевіряється через огляди, через які ми можемо дізнатися, що за 20 років Гаррі Ньюман награв лише 389 годин в своїй грі. Сказати, що це мало, це нічого не сказати. Порівняти можете не лише зі своїм часом, але подивитися через ті ж огляди, що Гаррі награв в Rust 9000 годин. Ось вам і випробування. Отримайте досягнення Yes, I'm the real Gary, коли Гаррі заходить в середньому гру лише 6 годин в рік. Ви могли десь прочитати або подивитися відео про факт того, що під час розробки Гарріс Мод конкурував з іншою, не дуже вдалою пісочницею на Source – GB Mod. Вона у своєму принципі загалом і була тою грою, яку ми називаємо сьогодні Гарріс Мод. До того ж вийшла раніше і була його ідейним джерелом. А ось про мотивацію Ньюмана розробляти свою модифікацію через загрозу бути переможеним по популярності з GB Mod мало хто знає, бо це детально було описано лише в блозі Гаррі 4 роки тому в публікації під назвою Motivation. В цій статті Гаррі заявляє, що втратив би інтерес до розробки Гарріс Мода за кілька тижнів. Але була одна річ, яка спонукала його продовжувати. Ця річ – форум Hell to World, повний людей, які ненавиділи Гаррі та його мод. Він констатує, що вони були фанатами GB Mod і були досить войовничими у питанні його захисту. Тобто, якщо відновлювати хронологію, ми бачимо наступну послідовність подій. З'являється оригінальний GB Mod, ідеї якого починає копіювати Гаррі, та навіть називає свою модифікацію на подібний манер. Він втрачає інтерес до роботи над модом на ранніх етапах розробки, та єдине, що його мотивує продовжувати роботу, це бажання послідкувати за реакцією спільноти Hell to World. Гаррі вчергове сказав все прямолінійно, та дійсно після того, як з конкуренції вийшов переможцем, через деякий час втратив інтерес до свого творіння, бо слідкувати за реакцією, схоже, стало нецікавим. Тепер подивімося на той код, який він встиг зробити за той час, коли слово «конкуренція» з натяжкою, але було доцільно вживати. Роботу з кодом, яку Гаррі виконував при розробці свого моду, можна назвати дуже непрофесійною та низькоякісною. Різні розробники вже неодноразово висловлювали мені скептичні погляди на код, що був написаний Гаррі, і ця скептичність почала гарно підтверджуватись публікаціями в його блозі, де у статті In the Shit він описав свої погані навички роботи з C++ кодом. Він наголошує, що не користувався контролем версій, а у моментах, коли проєкт переставав працювати, видаляв всі наробки і, встановлюючи свіжий SDK, починав роботу з нуля. Робив він так, по його словам, принаймні 2 рази на ранніх етапах розробки.
Але навіщо описувати ситуацію з проблемним кодом? Розгляньмо безпосередні приклади. Базова хук-бібліотека, яку можна знайти в Lua includes models hook.lua, нас переважно цікавить функція call, hook call, що знаходиться на рядках коду з 85 по 131, одна з найважливіших функцій, створених в GLUA, яка сильно впливає на продуктивність цієї гри, через те, що вона викликається кожен тік та кожен кадр, яка чомусь була виконана у вигляді примітивного пробігу по хеш-таблиці через 4pairs, який являє собою одну із найдорожчих операцій в Lua. Через особливість архітектури цієї бібліотеки її зміна більше неможлива без знищення підтримки вже створених модифікацій у грі. Ще одна з проблем, що створюється проєктуванням базової хук-бібліотеки, це відсутність черги над виконанням хуків та повернення даних, яке блокує можливість створювати комплексні взаємозалежні системи в грі. Спільнота намагалася виправити ситуацію, створюючи спочатку бібліотеку ULEAP, яка встановлювала примітивну систему черги хуків. Пізніше з'явилася DLEAP, яка мала більш комплексний підхід. Фінальною і найбільш ефективною з мені відомих стала бібліотека хуків від Serlion, яка вводила строго визначені типи хуків, які дозволяли контролювати зміну даних у викликах і гарантували виконання коду. А найважливіше, що ця бібліотека хуків просто замінювала собою базову, а тому проблем із запуском у неї не було. Далі, бібліотека UTF-8, яку можна знайти в Lua includes models UTF-8.lua, являє собою погану альтернативу оригінальної бібліотеки з Lua 5.3. Погане написання цієї бібліотеки приводить до помилки при перетворенні валідних рядків, показує дуже погану продуктивність та не може працювати зі всіма символами UTF-8, через що не можна ефективно працювати з різними мовами. Бібліотека відео, яка є частиною C++ коду, створена для запису відео безпосередньо в грі, але будь-яка спроба змінити налаштування запису приводить до крашу гри або створення зламаного відеофайла, який крашне програму відеопрогравача. Функція Require повинна була вирішувати проблему завантаження складних залежностей і структур, щоб підтримувати сумісність бібліотек. Натомість вона навіть не мала повний контроль завантаження і лише ускладнювала розробку. Розробники спільноти використовували її переважно для завантаження бінарних модулів. Якби функція Require була написана правильно, то ми б мали підтримку бібліотек, які не зроблені лише для Garry's мода. Зараз всім розробникам приходиться переписувати всі Lua бібліотеки під стандарт гри. Код, написаний Гаррі Ньюманом, має парадоксальні особливості. З одного боку, код сильно невдалий, з іншого боку, його достатньо мало, щоб сказати, що ця людина майже не працювала над грою. Але при цьому код досі створює проблеми, тому що ці помилки були зроблені на ранніх етапах розробки, що сильно підриває фундамент гри у плані наступних розробок. Знову ж, це не можна назвати абстрагованою оцінкою, тому що вже в згаданій раніше цитаті з інтерв'ю PC Gamer Гаррі назвав ситуацію з розробкою моментом, коли будь-які зміни в грі викликали незадоволення спільноти через злам чогось. Саме так і проявляють себе ненадійно написані структури. В заключення про теперішній стан речей в грі не можна сказати, що ситуація сильно змінилася. Але як тут не пожартувати, що з 3 людей, які активно працювали над грою, один розробник став транссексуалом, другий загинув в автокатастрофі, третій – рубат, якого хоче покритикувати кожен другий, хто читає списки змін у нових оновленнях. І як же тут хочеться побажати не те, що робити хороші оновлення, а просто не збожеволіти. Якщо грубо припускати, то Гаррі Ньюман доклав менше 10-ї частини до гри, яка названа його ім'ям. Більшість контенту в грі – інтелектуальна власність та праця Valve, віднедавна з додаванням Counter-Strike Source контенту ще присутня частка праці Turtle Rock Studios. Над грою працювали різні люди, які за час відсутності Гаррі Ньюмана за 1,5 десятиліття вже встигли стати справжніми авторами гри. Це якщо до уваги не брати спільноту, яка відчайдушно ті ж роки витрачала на створення контенту та пропозицій в основну гілку гри. Гра, від якої вже давно немає Гаррі, ще давніше немає моду, була придумана як експеримент та продовжувала існувати як найсправжнісінький рейджбайт. І звісно, через стільки років це було би помилкою змінювати назву гри, бо проблемний немінг вже давно став успішним брендом. Гаррі Ньюман як людина дуже цікава та хороша особа. Батько 2 дітей, засновник FacePunch, автор цікавого блогу та не менш цікавого твіттеру, але його як розробника критикувати є за що. Та з'являється відчуття, що якщо розглядати його шлях у деталях, я не можу бути впевненим, що хтось захоче називати себе його фанатом. Якщо Гордон Фрімен у сюжеті Half-Life 2 був за описом правильною людиною у неправильному місті, то Гаррі Ньюман – це пряма протилежність. Неправильна людина у правильному місті.
Це окрема цікава тема, чи могли б ми мати достатньо конкурентно спроможну пісочницю на Source, якби Гарріс Мод ніколи б не побачив світ, але ця альтернативна реальність не впливає на нас, і ми знаходимося в світі, де Гарріс Мод переміг. Коло апарату звукозапису був Ерік Максимець. Скоро поговоримо про S-Box.